Підвищення тарифів на газ, звернення до парламенту та черговий мільярдний кредит. Такі теми обговорювали сьогодні депутати Одеської міськради на сесії. Не обійшлося і без традиційних мітингів. Докладніше про ухвалені рішення в наступному матеріалі. Біля міськради, де відбувається сесія, мітинг. Одесити прийшли сказати, що вони проти забудови рекреаційних, тобто курортних зон. На попередній сесії депутати віддали комерційним структурам землі одразу двох санаторіїв – Молдови та Червоних Зор. Проте люди здаватися не збираються, вимагають повернути громаді ці ділянки. Ви розумієте, раніше не було цих висоток. Одеса була як Одеса. І з берега моря, а зараз одні ці монстри високі. Ми проти цього, тому я тут. У самій сесійній залі інші пристрасті. Одразу дві політсили порушили болючу для населення тему – тарифи на газ. «Самопоміч» пропонує розглянути проєкт рішення про скасування підвищення розцінок. Опозиціонери ж взагалі підготували проєкт звернення до Верховної Ради, щоб та висловила недовіру Кабінету міністрів і розпустила уряд. Але обидві пропозиції одеські депутати не підтримали. За 22, проти 4, втримався 1, рішення не прийнято. Автор одного з проєктів – опозиціонер Олександр Орлов. Він каже, підвищення тарифів на газ призведе до подорожчання продуктів харчування, палива, інших комунальних послуг, отже, до зростання бідності. Вважає, що уряд своїми діями грубо порушує Конституцію і здивований позицією колег. Тобто, як би у нас Кабмін, центральне правительство не гробило людей, як би вона не здивалась над ними, наш, так сказати, городський совет приветствує це положення. І я навіть удивляюсь, як от ці депутати будуть смотреть в глаза избирателям, які прийдуть к ним і будуть жалуватися на те, що вони не можуть платити за комунальні услуги. А от проєкт рішення про надання Одеській міськраді чергового кредиту на мільярд гривень викликав жваву дискусію. Кошти планується взяти у Державного банку під 22,5% річних. А витратити хочуть на реставрацію фасадів будинків, ремонт доріг, лікарень, ліфтів. І це рішення депутати підтримали. Константин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.